Несподівана допомога з іншого кінця планети прилетіла у більш ніж 10 сіл у Житомирській, Київській та Полтавській областях. Японський фонд безпеки харчування та життя, який очолює Коваке Джюнічі, зацікавився регіонами, що постраждали від аварії на ЧАЕС. Його спеціалізація – протидія радіаційному зараженню продуктів харчування. Досвід японських спеціалістів вже став у нагоді після аварії на АЕС Фукусіма-1, а тепер вони на благодійних засадах застосовують його в Україні. Ми приїхали у село Можари і спробували з'ясувати, чим хворіють вихованці тамтешньої школи. І половина дітей поскаржилася на болі у ногах або голові. Ми провели заміри, і на рівні землі випромінювання становило 1 мілізіверт. Підозра одразу впала на їжу. Хоча земля у цих районах формально придатна для життя, але городина і лісові гриби та ягоди містять певну дозу радіоактивних елементів. Цю теорію підтвердили лабораторні досліди. Зустрічалися з батьками, брали згоду, розповідали батькам класні керівники, розповідали батькам і учасники проєкту про те, що можна вживати з продуктів харчування і що забороняється. Діти в нас заводили свої зошити, вони описували свій стан здоров'я, тому що на початку, ви бачили, пан Ковака показує, як дітки піднімали руки, кому болить голова, кому нога, кому... На кінець проєкту фактично там було 1-2 руки. У боротьбі з радіонуклідами японські фахівці вирішили використати хімічні аналоги цезію і стронцію, калій та натрій. Щоб зменшити кількість цезію у ґрунті, ми запропонували використати калійні добрива. У нашому проєкті брав участь професор Лазарєв, який перевірив аналізи і підтвердив, що концентрація стронцію і цезію дійсно зменшилась. Протягом майже 2 років родинам з контрольної групи безкоштовно надавали добрива, українського, до речі, виробництва. Довелося також переглянути раціон, виключити з нього гриби та лісові ягоди. Результати більш пізніх тестів красномовно свідчать про успіх експерименту. Наприклад, у Піщаницькій школі з 28 учнів класу біль у ногах залишився лише в одного. Ми далі співпрацюємо в цьому японському проєкті. Ось протягом цих 5 років спостереження за нашими дітьми, які проводяться і на місцевому рівні, і японськими спеціалістами, показали, що по захворюванню дітей, як у нас таких захворювань немає. Зрозуміло, захворювання є. Ось захворювання, які стосуються всієї України, ви знаєте, у нас є карантини, але щоб таких серйозних захворювань у дітей немає. Коваке Джюнічі та його команді вдалося допомогти навіть дітям з важкими вродженими захворюваннями. Звісно, сама лише здорова їжа не панацея, але навіть невелике поліпшення стану дитини японці вважають перемогою, не кажучи вже про батьків. У нас є кози. Ми купили кози, і проект нам кожен раз, кожен місяць привозили товч, зерновий корм для кіз. І ви знаєте, наскільки ми були залежні від таблеток, від лікарства, желудок постійно. І коли ми от молоко здавали на пробу, і можна сказати, що зразу, коли ми почали кормити кіз цією їжею, і радіація дуже чітко зменшалась. На сьогоднішній день ми вже, знаєте, можна сказати, що ми обходимося без таблеток. Весь японський проект фінансується виключно за рахунок підписників журналу, який випускає Коваке Джюнічі, а також волонтерських внесків. У зв'язку з цим охоплює він не так багато сімей і населених пунктів, як того б хотілося його засновнику. Тим більше, що після 5 років роботи проекту інтерес до нього в Японії потроху знижується. І через це, на жаль, приїзду волонтерів до інших областей України, зокрема на Чернігівщину, чекати не варто. Втім, тим селам, де Ковака уже побував, він планує допомагати так довго, як тільки зможе.